Чуй Тасик. Дитячі аудіокнижки українською. Як тигр кота захищав. Українська народна казка. Їхав один дядько за село поле орати, а за плугом кіт поплентався. Дядько приїхав та й кинувся до роботи, а кіт плих до лісу. Та й давай ловити коників, метеликів та за пташками ганятися. Коли це вискакує з лісу тигр, побачив кота та й отетерів. «Брате, – каже здивовано, – ти наче й нашої породи, тільки ж за які гріхи ти такий дрібний виріс?» Хитрий кіт похитав сумовито головою та й відповідає тигрові. «Що тобі сказати, паночку мій? Аби це ти, царю звірів, знав, у якому горі ми живемо серед людей, то либонь не питав би. А хто ж це отак тебе висушив? Покажи його мені, і я не знаю, що з ним зроблю». Повів кіт тигра по край поля та й показує йому свого хазяїна. Помчав тигр до селянина та й почав дорікати. «А гей, чоловіче, чим же це тобі досадив мій родич, що не даєш йому у тіло вбитися? Далебі маю з тобою поквитатися?» «Воля твоя, – каже йому дядько, – тільки я свою силу дома лишив, то піду заберу, а тоді вже й поб'ємося». «Гаразд, – погодився тигр, – іди, я почекаю». «А не обдуриш? – питає дядько, – бо я оце піду додому, а ти верть та й утечеш? Ось ходи, я тебе мотузям прив'яжу до дерева, то вже певний буду, що не втечеш». «То й прив'яжи», – тигр йому. Прикрутив дядько тигра з усієї сили, а тоді виламав ясенового дрюка, та як уперіщить та вперіщить хвостатого, той аж скрутився. Чистив його дядько, чистив, аж руки заболіли. А тоді відпустив та й мовить: «Іди та закажи й десятому». Потягнув тигр одну лапу, тоді другу, та ледьве поліз до лісу. А там побачив кота, застогнав та й каже: «Ще ти, брате, й молодець, що в руках тієї сатани хоч такий виріс!» Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.